Після 10-ї вечора – зась. Минулого тижня у Сумах депутати ввели комендантську годину для дітей віком до 16 років. Хто контролюватиме виконання правила та яке покарання загрожує порушникам, дізнавалися мої колеги. Рішення про комендантську годину ухвалила міська рада. Тепер дітям молодше 16 років не можна перебувати на вулиці та в розважальних закладах з 10-ї вечора до 6-ї ранку без супроводу батьків, законного представника чи людини, яка несе за них персональну відповідальність. Сумчани рішення міської ради підтримують. Пусть менше ходять ночами, це буде безпечніше. Це правильно і без комендантської години, бо в принципі до 16 років дітям після 10-ї години нема що робити. Ну, а зачем ночі будуть бігати, гуляти? Пускай вдома сидять. Віталій теж вважає комендантську годину необхідною. Я вважаю доцільно, тому що дуже багато дітей, які розпивають спиртні напої вечором, і батьки їх не контролюють ніяк. А от його син Ярослав хоч і не гуляє допізна, з обмеженнями не згоден. Я вважаю, що цілком нормально гуляти до 10 вечора, ну і після 10. Дотримання заборони контролюватиме кілька інстанцій. Це управління освіти і науки, центр соціальних служб, відділ торгівлі, побуту та захисту прав споживачів і поліція. Контролювати це рішення ми будемо наступним чином. Також в цьому рішенні прописано, раз на квартал будемо проводити спільні рейди. Каратимуть за порушення комендантської години розважальні заклади, які пустили дітей після 10-ї вечора. Для них передбачений штраф. У деяких випадках його доведеться сплатити й батькам. Викликаються батьки на місце пригоди, опитуються, документуються ці факти. Якщо є підстави вважати, що батьки ухиляються від виконання обов'язків по вихованню дітей, то будуть складати на таких батьків протоколи. Як з'ясувалося, рішення про комендантську годину сумські депутати ухвалили ще 11 років тому і тепер лише оновили. Гуляти у нічний час дітям молодше 16 років забороняє і закон України про захист дітей. Тому впровадження комендантської години не порушує прав дітей, а навпаки захищає. Новини СТС.